Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії прямого ефіру на Хрещатику 26. Сьогодні гостем цієї студії є піаніст Дмитро Суховієнко, наш з вами співвітчизник. Але 15 років тому Дмитро переїхав жити до Європи. І вже 15 років він раз на рік, приблизно лише раз на рік, він приїжджає до Києва, дає концерт і знову виїжджає в Бельгію. Тепер Дмитро – мешканець Бельгії. Нам дуже приємно, що сьогодні він гостем нашої студії, адже кілька днів ми маємо щастя бачити вас і слухати вас в Київській філармонії. Я вітаю вас. Я вітаю також. Дуже дякую за запрошення. Давайте перед тим, як розпочати розмову, перед тим, як ви розкажете нам про те, як живеться українському музикантові в Європі, давайте перед початком все ж таки послухаємо фрагмент вашого виступу. Це буде друга частина з сонати для фортепіано і альта Ребекки Кларк. І ви граєте її зі альтистом Михайло Кугелем. Thank you.
Отже, Дмитро Суховінко, піаніст, сьогодні гість нашої студії. Дмитро, ви закінчили Київську консерваторію, а Київська піаністична, взагалі Українська піаністична школа, вона має надзвичайно давні, такі дуже глибокі і цікаві традиції і корені. Хто був вашим педагогом? В консерваторії був Цело Михайлович Воробйов, до речі, якого ми святкуємо зараз 85-річчя. І вчора мали дуже гарний, такий приємний концерт, вечір пам'яті Всеволода Михайловича у філармонії. І, до речі, це причина, чому я і приїхав зараз в жовтні до Києва. Так що, ні, дуже мав велике щастя працювати з такою людиною. Але... А що це був за музикант? Я знаю, що він такий легендарний навіть піаніст, товаришував із Ріхтером. І так. Тобто така школа у нього, це основа така глибин від Горовиця, від Блюменфельда. Так, так, це правда. Звичайно, він був людина така скритна. Навіть ми, студенти, нічого такого не знали. Коли навчались у нього, ми в класі працювали над музикою, ми працювали... Він більше розповідав про Шопена, Бетховена, ніж про Ріхтера, чи Ніколаєва, чи Башкірова. Тому, звичайно, як студент ми нічого такого не запитували. Ми приходили, просто послухняно слухали, що наш професор казав. От. А вже потім, коли я закінчив консерваторію, коли поїхав вчитись до Швейцарії, я приїжджав сюди до Києва, і мені було вже цікаво просто дізнатися, але хто ж мій педагог? От. І так потихеньку, питання за питання, я почав дізнавати, що у нас просто легендарний педагог і професор, і взагалі людина-музикант. І я був радий навіть, звичайно, я був радий, що я мав нагоду вчитись у такої людини, але я був радий, що моє відчуття як молодого студента, я ж починав в нього вчитися в школі в 10-річчі імені Лисенка, і... Я тоді хлопчиком якось відразу відчув, що можу йти за всім, що він каже, спокійно. Тобто я був на 100% впевнений, що все, що він каже, це правда і це так і є. І я був, коли вже дізнався, що це не просто педагог такий ординарний, а дійсно цікава людина. Я був радий, що моє відчуття мене не підвело. Ну що таке, припустимо, піаніст – це ж не тільки швидкість руху пальців, це ж ще і душа, і відчуття. І цьому можна навчити? Вчив цьому вас ваш педагог? І звідки це береться, і як воно народжується в музиканті? Цікаве питання. Звичайно, це ціла наука і ціла філософія. І можна говорити про це дуже довго. Але просто скажу, що... З одної сторони, не можна навчити, бо це або є, або нема. Але можна направити, просто розкрити очі, як Всеволод Михайлович сам казав, підібрати ключика до цієї двері і просто відкрити цю двері, а вже потім, ну, це як вже природа дасть, або ти маєш це відчуття, або ти не маєш. Ну і потім і сам музикант, він вибирає свій шлях, що він хоче. Він хоче... показати на сцені свою майстерність як технік, або він хоче показати не себе, а показати цю філософію, цю геніальну взагалі історію під назвою музикою. Тому що ви ж не забувайте, що всі композитори, вони були геніями, які зараз продовжують звучати на сценах концертних залів. Вони всі були генії, люди не від просто від так, світу цього. Так, не від цього світу. І все, що вони писали, до всього, що вони торкалися, все геніально. І тому, коли музикант виходить на сцену, це його вибір. Або показати цю геніальність, або показати свою майстерність, на що він здатний і швидко бігати пальцями по воєнні. Ну, ви знаєте, слово «геніальність», воно мене завжди так трішечки бентежило, тому що я думаю, що те, що одному здається геніальним, іншому здається просто чимось таким звичайним. І хто вирішив, що, наприклад, Шопен – геній? Хто це вирішив і за рахунок чого? Час. Час. Тому що, звичайно, навіть… Ну, Шопен, може, не найкращий приклад, але, наприклад, Моцарт, він ж взагалі при своєму життю страждав. Я до чого кажу, що під час написання якогось твору в той час люди не вважали, що це генії, що це геніально. Ну, не всі композитори, звичайно. Але час, він розставляє всі крапки над «і».
Наприклад, навіть Шостакович, він же, ну, тоді був режим сталінський і все, але його дуже критикували в свій час. І зараз ми всі розуміємо, що це геній. Так що я думаю, що це все час розставляє, і ми якось відчуваємо, ми розуміємо. І потім ми просто, подивіться просто на афіші, які композитори виконують в залах, і ми зрозуміємо, хто є хто. Як, наприклад, була історія з Сальєрі, якщо ми вже говоримо про Моцарта. Сальєрі дуже був найбільш видатніший Моцарта в плані життя у Відні, все, ніж Моцарт сам. Але час розставився на свої місця, і тепер Моцарт, ми розуміємо, що він більш геній, ніж Сальєрі. Хто знає музику Сальєрі, так? Ну так, ну, спеціалісти знають, але Моцарта всі знають. Ну, до речі, про Моцарта маємо унікальний запис вашого педагога Всеволода Воробйова, його останній виступ нас в Малому залі консерваторії. То унікальний він не тільки тим, що це останній його публічний виступ, але й те, що це можна буде побачити на запису, що він вже майже нічого не бачить, так, коли він грає. Сліпий, і це дуже унікально. І я був дуже тронутий, що він якось так піднявся духом останні ці роки. Він, на жаль, не дожив до наших днів. Зараз ми планували, що він також вчора виступив з нами на сцені філармонії. Але, на жаль, він нас покинув. І це вже вийшов концерт пам'яті. Так, так. І це дуже добре, що його встигли записати, що він ще встиг трошки заграти Моцарта. Давайте подивимося цей запис. Отже, це була моцартівська варіація у виконанні педагога нашого сьогоднішнього гостя Дмитра Суховінко, граф Всеволод Воробйов.